Ну от про цю тему та інші поговоримо з гостем нашої студії. Нині це політичний експерт Микола Мельник. Микола, доброго ранку, раді вітати. Доброго ранку. Ну давайте аналізувати в сухому залишку ваші враження від цього саміту. Так видається, що достатньо правильні слова сказані в напрямку інтеграції. Президент підтверджує курс, закладений до того, є певна сталість, але от риторика така більш чи то суверенна, чи то більш емоційна, не дипломатична, але все ж таки відчувалася. Перше, я б зазначив, що дуже цікаво, чому не запросили Азербайджан, тому що якщо б був Азербайджан, ми могли б говорити про те, що така конфігурація країн, як Гуам, відновлюється. А це все ж таки, я нагадаю, це саме ця конфігурація країн, Грузія, Україна, Азербайджан, Молдавія, вона була створена паном Кучмом саме для того, щоб для певної політичної противаги Російській Федерації. І Україна тоді відігравала не останню роль. І я думаю, що відсутність Азербайджану на цьому саміті – це все ж таки великий дипломатичний прорахунок тих, хто цей саміт організовував. Адже Азербайджан є дуже важливим там і економічним, і військовим партнером як Грузії, так і України. В тому числі, що ми хоча б туди продаємо наше озброєння. Політичний вектор їхній не змінився в бік Росії, вони стало… Так, дрейфують від радянщини до таких більш сучасних капіталістичних зразків. Ви маєте на увазі Азербайджан? Азербайджан, так. Ну, для них Росія є геополітичним суперником, тому що вони будуть підтримувати Вірменію будь-що. В той час, як поки Азербайджан не захопить чи не звільниться, кожен може назвати по-своєму територію Нагорного Карабаху, вони не зупиняться. Тобто Російська Федерація тут є їх закономірним ворогом. В той час, як Туреччина, яке є членом НАТО, їх союзником. Але це перше питання. Друге питання – це щодо риторики. Вовсі президенти прекрасно розуміють, що ані НАТО, ані ЄС нам не світить. Ну, відверто. Тому вони дозволяють... Найближчі роки чи в принципі? Ну, найближчі, ну, точно не за першу каденцію Зеленського. Я думаю, не за другу, якщо вона буде. Тобто, відверто, ні. Поки в нас військовий конфлікт з Російською Федерацією, жодним чином ми ні в НАТО, ні в ЄС не опинимося. Тобто, вони, і тому вони собі дозволяють певну більш агресивну риторику, яка направлена в першу чергу на українського виборця. Щоб показати українську виборцю, що ми суверенні, що ми не від кого незалежні, і перекласти відповідальність за те, що ми не в НАТО, ні в ЄС, безпосередньо на НАТО і ЄС. Якщо говорити про наші перспективи тіснішої інтеграції до ЄС паралельним курсом з грузинами і Кишиневом, чи можна говорити про те, що ми тут посідаємо лідерські позиції, як то, наприклад, було на початку нашого спільного шляху до євроінтеграції, коли ми підписали угоду про асоціацію, коли ми отримали безвіз, і переважно до того ми принаймні так себе подавали, як лідери цього курсу. Потім ми так в шляху з 10 по 13 рік, ще трошки до того, ми призупинилися, чи не випередили ці країни нас, бо багато говорять про те, що за рахунок невеликих в принципі територіальних меж, невеликої кількості населення легше реформувати ці країни. Хто тут лідер нині? Ви зрозумієте, в Молдаві, в Грузії, в Україні, ну, до речі, в тому Азербайджані, одна і та сама проблема – це Російська Федерація. В той час, як Молдавія, Грузія, Україна відкрито воюють з Російською Федерацією або з сателітами, яких Російська Федерація підтримує. І доки буде конфлікт з Російською Федерацією, цим трьом країнам нічого не світить в плану об'єднання з НАТО. Говорити про якусь провідну роль України я б не став. Тому що якщо просто почитати ті комюніке, ті резолюції НАТО, які стосувалися готовності України, Грузії та Молдови до вступу НАТО, то в принципі претензій більшість все ж таки було до України. І вони стосувалися безпосередньо корупції. Тобто, якщо не читати те, що там ретранслює українські ЗМІ, а все ж таки читати вперше джерела, то ми побачимо, що починаючи там з 14-ї до цього дня, до України є одна величезна претензія, яка зазвичай розписується в 10 пунктах, і вона називається там корупція. Поки ми не подолаємо корупцію, що б ми не говорили, тобто в нас немає формальних підстав, наголошувати на тому, що дивіться, ми готові там до вступу в ЄС, до вступу в НАТО. Звісно, є такий прекрасний приклад, як Албанія, яка вступила в НАТО і в принципі, корупція там похлеще, ніж в Україні. Але тоді була політична воля країн-членів НАТО. Зараз такої політичної закрити волі на це немає. Очі. Прошу? Закрити на це да, очі. Була політична воля закрити на це очі. Зараз політична воля країн-членів НАТО не бачити України серед своїх членів.
Якщо говорити про, знову ж таки, цю трійку, одразу на око спадає те, що в усіх трьох країнах є наслідки вторгнення Росії. Залишаються такі кровоточиві регіони – Придністров'я, Донбас з Кримом, плюс Абхазія, Осетія. Як вам видається, от цей чинник безпеково ми маємо, що почерпнути, от Зеленський з'їздив на лінію розмежування, ну, мабуть, йшлося про, можливо, їхній досвід співпраці з окупованими територіями, наскільки вони, існує там та стіна, не існує. От президент, певно, шукав для себе якийсь досвід, мабуть, або ділився своїм. Чи для нас Грузія і Молдова є прикладами того, як треба жити з окупованими територіями, на вашу думку? Ну, вони приклад того, як не треба жити з окупованими територіями. Тобто, тому що в Молдові продовжується там економічна інтеграція між окупованими територіями, що дає економічний базис існування для Придністров'я. В Грузії зробили занадто великий крен в бік забезпечення соціальних і економічних та фінансових прав громадян з окупованих територій. Через що є, ну, всередині є дуже сильний конфлікт, вже безпосередньо з грузинами. Адже завжди буде цей конфлікт відбуватися. Чому прав в людей з окупованих територій більше, аніж тих, хто не окупованих? Тим, хто зі зброєю в руках все-таки зупинив ворога. Тобто це дві країни, ну, подивитися і зробити, ну, абсолютно протилежно. Тоді є шанс, але в мене є певне упередження, думка щодо, ну, щодо того, які висновки все ж таки зробить Офіс Президента. Стосовно настроїв в Європі, в принципі, багато говорять про той скептицизм і небажання, і побоювання дражнити Росію, дражнити агресора, інтегруючи Україну швидко. На вашу думку, в якій перспективі це може змінитися і що може стати причиною змін? Чи то відхід Володимира Путіна від влади, чи, можливо, радикальні зміни серед політичного керівництва провідних країн Європи, до прикладу, якщо на чолі Франції і Німеччини стануть політики, які Путіна боятися не будуть? Ви розумієте, що все, що ми зараз назвали, воно, в принципі, нереалістичне. Тобто, ну, добре, Путіна не буде, прийде хтось після Путіна. Так в них політика агресії відповідно відносно України має підтримку 73%. Тобто будь-який політик, який прийде в Росії до влади, він має відповідати тим очікуванням, що Крим наш, а Україна ворог. Все, нічого не зміниться. Єдине, що я думаю, що буде більш агресивно, адже Путін ще хоча б ФСБшник, він хоча б іноді корелює свої дії з реальністю. А може прийти ура патріот, і тоді це будуть лози. Щодо Франції та Німеччини, знову ж таки, там політика підтримують великі фінансово-промислові групи. Ну, в принципі, як в Україні. І кожна фінансово-промислова група буде шукати такого політика, який налагодить нормальне транскордонне співробітництво з Російською Федерацією. Тому що Російська Федерація – це, з одного боку, енергоносій, з іншого – країни, куди можна продати свою продукцію. Тому що Німеччина абсолютно спокійно туди продає там свій металопрокат, свої турбіни і вирівнює безпосередньо торгово-економічний баланс. Тож, говорити про те, що єдине, що може змінитися, це якщо Російська Федерація вже відверто нападе на якусь країну члена ЄС або країн-члена НАТО. Тоді дійсно співпрацює механізм самозахисту, дуже швидко поміняється риторика, дуже швидко поміняється риторика, в першу чергу, європейського виборця, які скажуть, ні-ні-ні, там Росія ворог. Але, зрозумійте правильно, може повторитися ситуація 39-го року. Ну, напали на Польщу, ну що? Ну, нічого не відбулося. Почалася незрозуміла війна, яка потім закінчилася незрозумілою поразкою Франції. Тож, і хто вам сказав, що відбудеться щось інакше? Якщо говорити про не політичну частину нашої інтеграції, а економічну, багато говорять про те, що команда президента достатньо правильно нав'язує Європі діалог про внесення змін до угоди про асоціацію, про збільшення квот, про те, аби оцей захисні редути економічні Європи, які свої ринки захищають від українського постачальника, українських трейдерів, трохи зменшити, трохи пом'якшити. Наскільки дійсно це для нас, на вашу думку, реалістична перспектива? Хоча, якби, якщо не політично і небезпеково увійти в НАТО і ЄС, то хоча б глибше увійти в їхні ринки економічно? Знову ж таки, думка абсолютно правильна, послідовна, і вона обговорюється, наскільки я пам'ятаю, з 15-го року. Там, з 15-го року, як запустили економічну частину угоди про асоціацію, відразу українські товаровиробники зрозуміли, що квот, які нам надали, абсолютно недостатньо для українських товаровиробників.
Тож ця риторика, вона там цей дискурс вже 6 років. Вона є логічна, і я дуже сподіваюся, що зараз в українській владі щось вийде. От дійсно щось вийде. Хоча знову ж таки, виходячи з тої риторики, яка зараз іде з офісу президента, яка більш агресивна, не дипломатична, я не готовий сказати, чи піде Євросоюз на поступки Україні в даній ситуації. Тому що на будь-яку нашу агресивну риторику, що ми недостатньо там докладаємо зусиль, вони нам будуть казати тільки одне: корупція. Переможіть корупцію, он у вас є, ви знайдете гроші. Багато говорять, що це було однією з, якщо не помилок, то таких перерахунків команди Порошенка, коли власне вибудовували оцей шлях нашої інтеграції, на політичну частину робили великі ставки, бо звичайно можна отримати електоральні вигоди від запрацювання безвізового режиму і так далі, політичних елементів. А от над економічною частиною не працювали, тому от вона така квола і дуже програшна для України. Я абсолютно не погоджуюсь з тої точки зору, що Порошенко, в першу чергу, це гарний економіст. І я думаю, що це був певна поступка з боку України. Слід пам'ятати, що і в 14-му, і в 15-му, не вся Європа, нас, м'яко кажучи, хотіла бачити в своїх рядах. Потім почалася збройна агресія з боку Російської Федерації, і угода про асоціацію з Україною вже сприймалася європейськими політиками як акт агресії відповідно до Російської Федерації. І була дуже сильна дискусія. І Порошенку, не хочеться бути його адвокатом, але йому прийшлось піти на такі поступки безпосередньо в економічній частині. Я думаю, він прекрасно все розумів. Але нам прийшлось йти на поступки для того, щоб цю угоду про асоціацію все ж таки підписати. Тому що на той момент це було дуже важливо для українського суспільства. І саме те, що ця угода не підписувала, ставили вину політику Порошенка. В цілому, підсумовуючи от той захід, який відбувся в Грузії, проєкт в цілому східного партнерства Євросоюзу, скільки ви в ньому бачите перспективу, чи не вичерпав себе цей проєкт через і агресію Росії, і їхні гроші в Європі, їхній лобізм? Чи бачите ви майбутнє за цим проєктом якесь в реальній часовій перспективі? Ви розумієте, цей проєкт – це такий режим стендбай. Тобто ми підтримуємо наших східних партнерів, подивимося, що буде далі. Тобто вони за великим рахунком надають нам там фінансову, економічну допомогу. Україна відповідь на цю допомогу каже, що ми робимо певні реформи, але за великим рахунком всі сторони цієї співпраці розуміють, що просто це певний елемент співпраці стендбай. Тобто Європейський Союз каже, ви для нас цікаві, ми будемо з вами співпрацювати. Але про більш певну інтеграцію давайте поговоримо тоді, коли факт Російської Федерації пропаде. Тобто не найближче 10 років.